У Києві побудують льодову арену вартістю близько 1 мільярда 700 мільйонів гривень. Проект мають намір представити на конференції з підтримки реформ в Канаді в липні. Пропозицію озвучує перший віце-прем'єр Степан Кубів на засіданні міжвідомчої комісії з питань Держінвестпроекту наприкінці квітня. Тоді ідею підтримали, навіть погодили виділити перше бюджетне фінансування ще до липня місяця. Тож нині мають почати розробку проектної документації, аби встигнути підготувати презентацію до конференції в Торонто. Сам стадіон планують звести до 2021 року включно. У 2019-го з бюджету на зведення мають виділити 5 мільйонів гривень.